У Володимир-Волинській громаді посилили карантинні обмеження та на тиждень ввели дистанційне навчання. Усе через погіршення епідемситуації. Детальніше маємо нагоду розпитати у першого заступника Володимир-Волинського міського голови Ярослава Матвійчука. Він з нами на скайп-зв'язку. Пане Ярославе, яка ж епідситуація наразі у Володимир-Волинській громаді? Доброго вечора. Добрий вечір нашим глядачам, добрий вечір, студія. Дійсно, ситуація погіршилася в Володимирі-Волинському, так як і в усьому регіоні. Сьогодні ми посилюємо карантинні заходи, в принципі, діємо в тих межах, тих обмежень, які визначені законодавством, але маємо досить таки складну ситуацію. Це і більше 103 людей сьогодні лежить з пневмоніями в нашій лікарні, також 89 з підтвердженим ковідом, всі вони киснезалежні. Амбулаторно хворіє більше як 700 людей, це величезна кількість людей. Ми прийняли рішення і фактично розподілили потоки в лікарні. В лікарні зараз не проводиться вакцинація, а проводиться в нашому культурно-мистецькому центрі, щоб не перетиналися люди, які хворіють, і люди, які є здорові. Звичайно, після цих оголошення всіх обмежень, які будуть стосуватися Волині, якщо буде введена червона зона, багато людей збільшилась кількість вакцинування. Для прикладу, за останніх 2 дні в нашій громаді провакцинувалися більше 500 людей. Також, як і в попередньому сюжеті, більшість людей все-таки хоче вакцинуватися Файзером. Були там півдня перебої, але на сьогоднішній день також в нас вже друга половина дня поступив Файзер і вакцинуємо. Більше того, хочу сказати, що вже на сьогоднішній день першою дозою фактично майже 14 тисяч володимирчан вакцинувалися, це вже десь в межах 35%, 9 тисяч другою дозою, і збільшується кількість бажаючих вакцинуватися. Мешканці усвідомлюють, що це єдиний, напевно, дієвий спосіб боротьби з цією бідою. За початок пандемії, вересень, жовтень, на жаль, в громаді померло 48 людей, і всі вони були не вакциновані, тому ще раз закликаю волинян вакцинуватися. Зараз багато хто говорить про нестачу кисню. Чи забезпечені ваші медустанови, власне, киснем? Чи немає проблем? На сьогоднішній день забезпечені в нас і кисневі концентратори, і ШВЛи задіяні. Всі люди, які перебувають на лікуванні, вони забезпечені киснем. Але знову ж таки, місце фактично визначено, що в межах 120 людей може перебувати в нас в територіальному медичному об'єднанні, можуть бути забезпечені військомістя, які забезпечені киснем. А вже в межах останніх місяців 89 сьогодні перебуває під киснем, а бували дні, що й більше. Тобто фактично вже на межі. Якщо говорити про дітей, чи багато дітей хворі? Ось, власне, була мова про те, що вводиться дистанційне навчання і продовжуються канікули. Чи багато дітей захворіло? Продовжуються канікули. Дітей було захворіло. Дійсно, діти почали хворіти, тому що раніше менше зверталися. Зараз ця статистика останніх 2 дні трохи покращується, але все-таки рекомендації і профільного міністерства, і лікарів зробити розрив 2 тижні, тому що тиждень вже був канікул, ще тиждень продовжити. Все-таки це здоров'я наших дітей. Такі рішення, відповідно, були прийняті. Дуже дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку. А я нагадаю нашим телеглядачам, що ми розмовляли з Ярославом Матвійчуком, першим заступником Володимир-Волинського міського голови.